Можливо, ви боїтесь міськвідділу, нам десь під'їхати. Все знову. Ніхто вас доставляти не буде такого. Я маю супроти поставити власне полотневе вогня. Я вам несу руки в кармани. Ви мене зрозуміли? Ми продовжуємо нічну варту на громадському Волинь. Ніч дуже холодна і багато правопорушників. Їхав водій, каже, що наїхав, єлі проскочив іменно цей люк, що він провертається, там вухо відломане, і чуть не скочив, чуть би не уставив би колесо. І ми вирішили огородити його зараз на даний момент, свічками його якось, ну, огородити, щоб було дійсно для учасників руху його видно. Угу. Поки що все, що ми зробили, зараз воно на чергову частину, якби можна було його усунути з дорожню частину. Ситуація така, приїхали на виклик, громадянин каже, що зникла його дружина. Вони продали квартиру своєї бабусі, виручили за неї приблизно 16 тисяч доларів. Його дружина взяла ці кошти і поїхала в невідомому напрямку. Він просить, написав заяву і надав пояснення, що просить, щоб його дружину знайшли. Він вже пробував вішатись, його тест, наскільки я зрозумів, приподняв. На ньому є ознаки, сліди від мотузки, від пропозиції звернутися до лікарів, до психологів, він відмовився. Зі мною є журналісти, і ви можете прямо з журналістами поспілкуватися. Я, звичайно, телевізор побачиш. Ну, то давайте якось це. Давайте ви там сушіть свої речі, і ми чекаємо вашу оцінку. Так. Да. Міськвідділ. Да. Ні, ми поспілкуємось навіть не на території міськвідділ. Ну, не всередині. Додому? Ну, додому не будемо, але ви повинні знайтись. І до своїх дітей піти. Ніхто вас доставляти нікуди не буде. Скажи, куди удобно, може десь це. Ну, може, вона так міськвідділ боїться просто. Ну, можливо, ви боїтесь міськвідділ, нам десь під'їхати. Ми можемо під'їхати. Ми на службовому автомобілі. Добре, все тоді до зв'язку. Наразі ми хочемо поспілкуватися з даною дружиною, вона вийшла на зв'язок по мобільному телефону. Ми маємо з нею зустрітися і якось вмовити її потрапити додому і вирішити цей конфлікт, тому що в них є двоє дітей і не хотілося б, щоб людина повісилась через якісь там гроші. Зараз ми підемо по даній адресі, яка є. Так як є в нього близькі родичі, які з ним проживають там тест, чи він не може під свою поруку взяти його, щоб дійсно не допустити суїциду. Я приважу. Приважу в неї. Приважу. Так. Зробите? Люд. Ви сьогодні тут лишаєтесь, так? Ми можемо на вас його лишати? Я? Кого? Вас? Маде? Далі? У вас проба самогубства. У нього є такі якісь посилки, що він може це вчити. Людина відмовляється зараз. І ми не знаємо, чи вона психічно хвора, ми не маємо силу її права забирати. Навіть всіх лікарів не привозимо, якщо вони відмовляються в утилізації, ми їх не можемо, вони їх туди не ложать, розумієте? Угу. А що ви? Що ну, він неадекватний, але від уколів, від таблеток відмовляється. Угу. Якщо він буде, як би мовити, агресивний і соціально небезпечний, тоді забирає його поліція силою. А в даному випадку він просто говорить там дурниці. То ніби спокійний, то говорить нормально, то щось знову починає. Угу. Ну, трудно сказати. Ми його, якщо поліція його хоче забирати, то ми його будемо супроводжувати разом з ними. Громадянин відмовився їхати в лікарню, ну, тобто від госпіталізації відмовився. В нього учащене серцебиття. Ну, не знаємо, що буде з ним далі. Попросили його тестя і його дочку, щоб вони за ним наглядали, в разі чого викликали знову патруль.
наразі Олександр Анатолійович не потребує послуг поліції і, в принципі, ми йому більш нічим не можемо допомогти. Заява відібрана, пояснення відібрані, будемо далі працювати. Чи у вас не підсвічується номерний знак? Ззаду. Ззаду, так. Да. Треба... Ні, виключте світло. Де багажник, подивитись. Лампочки погоріли, може бути такі. Ні, у мене порушення якесь було, чого мене знімають? Дивіться. А, добре, все, нема питань. О 23 годині 18 числа надійшов звернення від громадян, що водій даного авто Берлінгу можливо перебуває в стані алкогольного сп'яніння. При зупинці його було виявлено, що різкий запах алкоголю, нечітка мова. Було запропоновано йому пройти тест на драгер в наркологічному диспансері. При під'їзді наркодиспансер, при ослідуванні його виявлено, що в нього доза 1,5 проміли, при допустимій 0,2. Зараз оформляємо протокол згідно частини 1 статті 130 на нього. І водій, він знайшов свого друга, водій, беремо розписку і відпускаємо його додому. Проїжджали ми от з моїм напарником в 108 екіпажі, проїжджали тут просто, відреагували на ДТП. Побачили ДТП і відреагували, просто так не могли проїхати. Учасники ДТП був Volkswagen червоноколіго Volkswagen Golf і Audi A4. Audi, вони врухались в побутному напрямку, входить Audi A4, водій жіночка якась, повертали ліворуч і в неї було зіткнення от в бік Volkswagen ударився. Було складено протокол на водія Audi. І коли пробили по базі водія автомобіля, і от сам цей автомобіль Volkswagen Golf, він виявився в розшуку Державної виконавчої служби. От зараз на даний момент чекаємо евакуатор, повинен забрати його на штрафмайданчик. Було тимчасово вилучено посвідчення водія, складено матеріали, складено протокол, відібрано пояснення, були ще свідки. Це все підшивається як матеріали і видається в суд, вже буде суд розглядати дане все і визнає. Буде розглядати дане правопорушення по даному ДТП взагалі. А водій Volkswagen де? А водій знаходиться, чекає, йому повинен бути присутній, коли буду його автомобіль забирати. Встановити загрозу, ми до вас застосуємо сказати, хай так. Я говорю голосно, щоб ви чули. А ти знаєш, що по Львові поводяться? Працівники поліції, знаєш, що по Львові поводяться? Дівайте. Все згнов, гарно себе поводьте. Ситуація склалася наступним чином. Ми оформляли ДТП, але під час оформлення до нас звернулася працівник тролейбусу, а саме контролер, у зв'язку з тим, що дана особа невідома, порушує громадський порядок, то саме нецензурно виражається, і хотів фізичну розправу застосувати до працівника тролейбусу. Відповідно, Я особу з тролейбусу, так би мовити, вивів, після чого він почав нецензурний лайк на мою сторону грубити мені. Також фізичний, фізично до мене застосувати силу, після чого мені довелося його впасти на землю та застосувати спецзасіб кайданки. Після чого під'їхав ще один екіпаж, моніторинг, вони оцінили ситуацію, подивилися. Вирішили, викликали швидку, бо так як особа втрачала свідомість, поводила себе, так би мовити, не дуже в гарному стані. Приїхала швидка, після чого його оглянули, відповідно, особа поводила себе вже нормально, адекватно ніби я. Доставили його в наркодиспансер, нас освідували. Зараз будемо складати на нього адмінправопорушення, протокол за статтею 173 дрібне хуліганство та 178 поява на нетверезому стані в громадських місцях. До речі, скільки промілес? Відмовився. Відмовився? Відмовився в драгер, трубку, так би мовити. Тобто лікарі по явним ознакам, які свідчать про його алкогольний стан, написали висновок, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
номери в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу не відповідають базі реєстрації автомобілів всеукраїнській загальній. Для з'ясування обставин зараз приїде слідчо-оперативна група і автомобіль до вирішення цієї справи відправляється на штрафмайданчик. Ви нормально паркувалися? Ми зупинилися, у нас є службова необхідність, а саме автомобіль порушив правила дорожнього руху, ми під'їхали до нього і перевірили документи, виявилось така оця. Перевірили документи? Ми перевірили свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, посвідчення водія і страховий поліс. Що ви зі з'ясували? Ми з'ясували, що автомобіль даний є двійником. Двійником? Тобто ще один такий самий автомобіль, тільки з трошки іншим номером кузова їздить ще десь. А ви є хто? Людина. Громадянин. То, що ви не бачили. Дана ситуація, значить, вас не розумієте, що є власник, є водій. Нам потрібні будуть свідки. Ну я свідок. Ні, нам потрібні будуть свідки вилучення автомобіля на штрафмайданчик. Тобто, коли приїде евакуатор, ми запишемо пошкодження видимі, там перевіримо його там міст, і при свідках цей автомобіль погрузить на евакуатор і він поїде на штрафмайданчик. Ну, то це не ваше авто? Ні. А чому вас, так цікаво? Ви маєте при собі документи якісь, які засвідчують вашу особу? Є. Звичайно, є. Якщо маєте трохи часу, залишайтесь тут, будете свідком. Мене просто цікавить, як я це все можу робиться. Прокоментувати. Ми зупинилися тут з порушенням правил дорожнього руху. По-перше, що в нас включені пробліскові маячки, і це нам дає змогу відступати від певних правил дорожнього руху. В зв'язку з виконанням службових завдань. Паспорт на вас. Ті паспорт на вас? Ні. Передній власник, у вас просто довіреність? Ні, та нема довіреності, зараз ж не потрібно. Ну, 20 років. Ви не перереєстровували? Ні, так. Ну що і 20 років, що і перереєстровували? Ну то що перереєстровувати? Перереєстровувати 800 гривень. 800 гривень можна? Саліну теж перше. Не потрібно. Але ви би тоді вже, вам експерт би її глянув в мрею і сказав би, що за машина. Ви кажете, що ви перевіряли, що по базі. Я розумію, ви кажете, ці останні номера спостерігають? Останні номера всі співпадають, 3 на 2. Ні, я вам кажу, що тут оці номера, якщо взяти оцей номер і перевірити по базі, то на нього зареєстрований автомобіль з іншим номером агрегату, поняли? Тобто тут він співпадає. Він з автомобілем, він може з автомобілем цим навіть співпадати, розумієте? Навіть може повністю співпадати. Але по базі, вони нам диктують зовсім інші цифри. Реєстрація на зовсім інший автомобіль просто. Все. Оль, то що? Шикарний випадок. Що, знайшли? Ні, немає. Ось тут водіти, це ж не є. Будь ласка, можна на це срати засунути. Громадянин, зараз поясню, хто. Надійшов анонімний виклик, що людина в даному автомобілі керує транспортним засобом стані алкогольного сп'яніння. Було автомобіль зупинено. Зараз. Автомобіль було зупинено. Закрився. Передня. Та зараз. Та передня тут відчинено. При зупиненні автомобіля водія не було виявлено, зато виявлено трьох осіб, які сиділи в даному автомобілі. При перевірці документів люди відмовилися співпрацювати, надавати документи. Одна з осіб надала нам свої паспортні дані. Коли виймала паспорт, вона заховала водійське посвідчення і реєстраційний талон. Що вони роблять в даному автомобілі, вони не можуть пояснити. Зараз перевіряємо, і у нас, можливо, один з пасажирів, зараз перевіримо камери, і, можливо, він буде водієм.
Дайте, будь ласка, ваше водійське посвідчення і реєстраційний талон, який знаходиться у вас в лівому кармані. Внутрішньому. Де дивитися, бо він зараз буде цей скидати їх. Ви мені гроші не давайте, мужчина. Ну що я зроблю? Я вже обриваю рапорт, я його завершу. Заховайте свій грошовий кошик в кармані. Будь ласка, документи на автомобіль. Де ти мені? Вони у вас в внутрішньому лівому кармані. Ваша курточка. Або вже вони в автомобілі, можливо, ви їх десь перекинули. Чи більшості всього є. Зараз ми будемо проводити огляд вашого автомобіля і вилучати його. Будь ласка. Чорно, Микола Миколаївич. Немає, кажу, немає. Добре, дякую. Це зараз знайдемо. З автомобіля ніхто не виходив, у нас це зафіксовано на камері. Так. Крім вас. Ну, слухаю. Що слухаєте нас? Слухаю вас. Хто керував автомобілю з вас? Особа. Яка особа? А тобі кажеться. Особа. Велика різниця. Ну, особа хто керував автомобілем? Яка особа? Де вона ділась? А я її... Що ви? Звідки знаю? Не знаєте? Не знаю. Точно не знаєте? Точно. Вас, ви перебували, у вас було троє автомобілів. Покажи. Покажи. Що показати? Камера. Покажи мені камеру. Судді вам буде пред'явлено. Покажи мені камеру. Пояснюю, в суді вам буде пред'явлено відеозапис. Ви наразі не маєте права ознайомлюватися з записами відео. Покажи мені, будь ласка. В судовому засіданні буде представлено відео. Водій не хоче признавати свою 130-ту. Документи десь заховав, більшості всього, що в штанах поховав. Ну ми зараз будемо його доставляти в Москві. На тобі, перевіряй, блядь. Йоб твою мать. На, перевіряй. Я знаю, поки що не можемо, бо у нас один екіпаж, ми тут працюємо. Зараз, давай. Камера знімає, блядь. Можеш під'їхати, перевірити. Діма! Да. Посвідчення водія, ініціатор, адвокатор. Я тут. Все? Зайшли? 89-03. Де власник? Скажіть, будь ласка, це ваш транспортний засіб? Ні. А що вас роблять свідоцтво про страсть транспортного засобу? В кармані. Тобто? Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Що у вас роблять в кармані даного автомобіля? Ви є власником? Ні. Ви керували транспортним засобом? А хто керував? Чекайте, я перевіряв. Я не буду вас це чіпати. Я пояснюю, поверхневий огляд. Я маю право провести. Я маю законної підстави провести поверхневий огляд. Я вам не сую руки в кармани. Ви мене зрозуміли? Поверхневий. Зачекайте, руки підніміть, будь ласка. Підніміть, будь ласка, руки. А що ви робите? Закону ще не було, чуєш? Закону, закон про національну поліцію, будь ласка. Не перешкоджайте. Прочитайте, будь ласка. Я що ви забрати автомобіль, значить? Будь ласка, підніміть руки. Підніміть руки. Мужчина, згідно закону України про поліцію, ми маємо право зробити поверхневий огляд. Вийміть, будь ласка. А я так не чув швидко, понімаєш? То прочитайте, незнання законів. Де читати, блядь? Лівий карман. Де читати? Не матюкайтеся до мене, мужчина. Є зараз вільні ресурси, де можна читати. Будь ласка, інтернет, з лівого карману вийміть чого. Урядовий кур'єр. В урядовому кур'єрі перед чому. Лівий карман. З лівого карману вийміть, що у вас там є. Будь ласка. В правому сигарети, в лівому що у вас. Будь ласка, зачекайте. Вийміть, що у вас в лівому кармані. Дивіться, знімай. Ох ти, блядь. Відкрийте, будь ласка, документи. Відкрийте, будь ласка, документи. Я перепрошую, відкрийте, будь ласка, документи. Відкривайте. Тут тимчасово, тут я кажу, реєстрації. Переверніть задню сторінку останню. Будь ласка, можна? Я вже писаюся. Дозвольте оглянути ваші документи, будь ласка. Ну це не можете, ти не маєш. Все, я вас попереджу, ми вас доставляємо в міський відділ. Ти не маєш права. Ми вас доставляємо в міський відділ для ознайомлення з вашим документом. Це, блядь. Заспокойтеся, будь ласка. І не виражайтеся. Це громадське місце. Тримайте. Що я зробив? Маковський. Що, є ще? Його посвідчення водія. Все гаразд. Оформляємо 130. Довго 130. Дуйте, будь ласка, трубочку безперервно, в моїх руках, безперервно до щілка. Дуйте, все, достатньо. Де аналіз? Чим довше думає? А, ні. 2,01 проміли. Ой-ой-ой-ой-ой. До патрульної поліції я взагалі з органами внутрішніх справ не мав ніяких
зв'язків. Ну, я вчився в університеті Лесі Українки, служив в армії, я займався спортом, я майстер спорту України зі спортивного туризму, займався легкою атлетикою, бігав довгі дистанції, в мене є кілька завершених марафонів, це 42 кілометри, 195 метрів. Займався промисловим альпінізмом, тобто різні роботи на висоті, на мотузках. Було навіть таке, що запрошували на етап, в понеділок я здавав тести з фізкультури, в неділю я ще стартував на півмарафон в Республіці Польща, цілу ніч їхав додому, спав 2 години і після того ще здавав ще фізкультуру. До цього працював Воронов, ну, в ДСО, Державній службі охорони, в групі затримання. Ну, і служив в армії, по суті. Після армії все пішов в Державну службу охорони, в групі затримання працював водієм, це все по суті. Хотілося долучитись до змін в країні. Я був присутній, ну, на революції, потім я був мобілізований. Потім, ну, вирішив так само долучитися до змін, скажімо, починати з малого. І, тобто, патрульна поліція вважає, що це реформа, найменший щебель, і якраз це є робота з людьми, а на рахунок важко. Ну, в принципі, якщо будь-яка робота є нелегкою. Я так само працював на свіжому повітрі, як кажете, працював з небезпекою, тому що я постійно був присутній на висоті, і там потрібно було приймати рішення швидко і точно, ну, для того, щоб зберегти своє життя. Все, контингент, звісно, це для мене зараз новина, але, в принципі, я поки з цим борюсь. Ну, тобто, контингент, ну, скажімо, при звичайному житті я такий не зустрічав, з яким зараз переважно спілкуюсь. Скажімо так, просто я ніколи не бачив, щоб там в сім'ях були такі скандали, що це все бачать малі діти. Ну, і вони це бачать кожен день. Тобто психіка їхня порушується, і якими вони виростуть людьми, я не можу навіть. Для мене це саме шкода, що це все бачать діти. І вони в цьому середовищі виховуються. І на них це як попливає, і це майбутнє наше покоління, яке виростає іменно на таких батьках, виховання таких батьків. І їхнє халатне ставлення до цього всього. Просто тоді розумієш, що дійсно це, яке буде суспільство надалі. От і все. І в основному цьому причина є алкоголь. Надмірне споживання алкоголю. Служили в зайняту? Ну, я був мало часу там, тільки 2 місяці. В зв'язку з тим, що я був офіційно в декретній відпустці по догляду за дитиною малою. І, скажімо, спочатку воно там не придавало значення, і все дуже швидко, це була перша хвиля мобілізації. Вони казали, ну поїдеш в Нововолинськ, там, тобто Володимир-Волинськ, там 2 тижні посидиш, там постріляєш, там туди-сюди, це просто для кількості. Воно так все швидко відбувалось, що потім, коли воєнкоми до нас приїжджали, казали, що от тільки зараз ми столкнулися з проблемами, що в людей є 3 дітей. Ну, тобто, незаконно брали на мобілізацію. Я був в зоні АТО, але офіційно по всіх паперах я був на полігоні в Рівному. Тобто, я місяць провів в зоні АТО, але ну, немає статуса учасника АТО. Де вас немає? Ні. І ви собі оформити не можете, бо по документах вас немає, не було зайнято? Да. Ну, скажімо так, що, в принципі, я цим сильно і не займався, тому що вважаю, що я не був так в зоні АТО, як були мої друзі, які прослужили там рік, то я вважаю, що місяць і в тих умовах, в яких я був, то я не вважаю себе учасником АТО. Чи виправдані ці ваші очікування вже за 2,5 місяці? Вашої роботи? Ну, скажімо так, що ми надіємося все-таки на краще, ви розумієте, тобто і з законодавчої сторони це дуже важливо, тому що
щоб плідно працювати, треба мати і законодавчі підстави для того всього. Речах впливу. Законодавча база вас не влаштовує зараз? Ні, ну скажімо, не так цілком, що повністю не влаштовує, але деякі є, в деяких випадках прогалини. Нас не законодавство не влаштовує, хочу сказати, в першу чергу тим, що слово поліцейського нічого не варте. Тобто в Америці, якщо поліцейський сказав, що громадянин порушив, то в принципі йому як таких свідків вже й не потрібно. А нам, крім того, що ми це фіксуємо на бодікамеру, ми ще додатково повинні долучати свідків. І, скажімо так, наші слова, те, що ми кажемо, що він порушив, в принципі, судді не має ніякого юридичної сили. Тобто, те, що ми говоримо, і що нас двоє навіть патрульних, немає різниці. Хай нас буде навіть 10, воно все одно не враховується до уваги. Тому хотілося б саме, щоб слово поліцейського важило якесь щось. Хоча б брались до уваги, в більшій степені брались б до уваги. Я розумію, що не беруть до уваги. Да, я розумію, що вони можливо будуть вважати, що ми якби можемо цим самим і зловживати якось чи ще якимось випадком, так? Але раз я посадова особа і я якісь виконую службові обов'язки, то раз мені наділена дана влада, то для чого мені якось безпідставно в чомусь звинувачувати якусь особу? Тобто ми бачимо так винувати, та й все. Тобто, ну, для чого це, ми розуміємо, що теж на нас би якби відповідальність лежала. То якщо вона не в повній мірі береться якби доказом того всього, то хоча б мала би вагоме якесь слово в суді, розумієте? Тобто зважали на слово поліцейського, дійсно, що все-таки він не просто так на когось би написав. Як у нас недавно був суд, і суддя каже, ви ж можете просто так взяти і написати постанову на транспортний засіб, який порушує, ну, стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Ну, а друге питання, а для чого? От мені взяти і написати для нього, допустимо, постанову. Якщо будемо лише ми одні працювати, нам не буде допомагати ні міська рада, ні населення, то, в принципі, ця реформа, вона безсила. Мало ефективна. Вона не буде нічого значити. Тобто ми ще попрацюємо певний час, там фінансування, там наскільки воно буде, не буде, подальшому ми не знаємо. Але якщо громадськість, якщо міська рада, ну всі вони не об'єднаються, то воно все ненадовго. Варта завершилася. Разом із патрульними поліцейськими зустрічаємо схід сонця. Щотижня дивіться нашу телепередачу на Громадському Волині і очікуйте на нові сюрпризи.